Привіт усім! Ви на каналі Лана Ді. Якщо ви не підписалися на цей канал, то не забудьте це зробити. Підтримайте мене пальчиками вгору, а дзвіночок попередить вас про нові публікації. Приєднуйтесь до мене! Ну а сьогодні у нас 39-й урок. Ми працюємо з дієсловами, з питанням «Куди?», з акузатив і з прийменниками. І сьогодні у нас нові прийменники – але спочатку давайте пригадаємо ключові дієслова. Штелем – ставити, леген – класти, хенген – вішати, зецем – саджати. Ну, давайте розбираємо сьогоднішні прийменники. Перший прийменник у нас – небе. Має переклад «поряд» або «біля чогось». Якщо у нас речення відповідає на питання «куди вохін?», ми вживаємо з вами акузатив. Пригадайте, будь ласка, змінюється артикль іменників чоловічого роду з «дер» на «ден». І так, «небен ден», «небен дас», «небен ді» і в множині «небен ді». Наступний прийменник «позаду» – «хінте». Все те ж саме. Вживаємо акузатив, якщо відповідає на питання «куди?». Чоловічий рід змінюємо з «дер» на «ден». Хінте – ден, хінте – дас, хінте – ді і в множині хінте – ді. І останній прийменник на сьогодні – це перед чимось – фор. Так, знову ж таки, акузатив, якщо відповідають на питання «куди?», чоловічий рід змінює свій артикль з «дер» на «ден» і отримаємо «фор». Ден – фор, дас – фор. «Ді» і в множині «фор ді». Швиденько розглянемо декілька зразків і зробимо декілька завдань. «Вохін штельс ду дас ауто, іх штеле дас ауто небен дас хаус». Куди ти ставиш машину? Я ставлю машину біля будинку. «Вохін зецт ер дас кінт, ер зецт дас кінт небен зайне мута». Куди він саджає дитину? Він саджає дитину біля його мами. Вохін лект ер дас бух? Ер лект дас бух небен дас бет. Куди він кладе книгу? Він кладе книгу біля ліжка. Вохін хенгт зі діяке? Зі хенгт діяке небен ден мантель. Куди вона вішає куртку? Вона вішає куртку біля пальто. Зараз завдання для вас. Виконуйте переклад поданих речень. І як будете готові, перевіряємо. Куди ти ставиш лампу? Я ставлю лампу біля комп'ютера. Вохін штельст ду ді лампе. Іх штелі ді лампе небен ден комп'ютер. Куди він кладе гроші? Він кладе гроші біля рахунку. Вохін лект ер дас гельд, ер лект дас гельд небен ді рехнок. Куди вона вішає картину? Вона вішає картину біля фото. Вохін хенгт зі дас більд, зі хенгт дас більд небен дас фото. Куди ви саджаєте вашу доньку? Я саджаю мою доньку біля цього чоловіка. Вохін зецен зі ірі тохте, іх зецен майне тохте, небен дізен ман. Наступний прийменник і спочатку зразки. Вохін штельст ду ді лампе, іх штелі ді лампе хінте ден комп'ютер. Куди ти ставиш лампу? Я ставлю лампу позаду комп'ютера. Вохін хенгт зі ді карте, зі хенгт ді кан. Карти хінте ді тафель. Куди вона вішає карту? Вона вішає карту за доску. Вохін лект ер ден шлюсель, ер лект ден шлюсель хінте ді вазе. Куди він кладе ключ? Він кладе ключ за вазою. Вохін зецен зі ірен зон, іх зецен майнен зон хінте зайнен фата. Куди ви саджаєте вашого сина? Я саджаю свого сина позаду його батька.
І знову ж таки завдання для вас. Ставимо на паузу, користуємося знаннями і перекладаємо подані речення. Як готові, перевіряємо. Куди ти ставиш сміття? Я ставлю сміття за дверима. Wohin stellst du den Müll? Ich stelle den Müll hinter die Tür. Куди він кладе рахунок? Він кладе рахунок за комп'ютер. Wohin legt die Rechnung? Legt die Rechnung hinter den Computer. Куди вона вішає пальто? Вона вішає пальто позаду куртки. Wohin hängt sie den Mantel? Sie hängt den Mantel hinter die Jacke. Куди ви саджаєте вашу доньку? Я саджаю мою доньку позаду цієї дівчинки. Wohin setzen Sie Ihre Tochter? Ich setze meine Tochter hinter dieses Mädchen. І ще. Зразки. Wohin stellst du den Koffer? Ich stelle den Koffer vor die Tür. Куди ти ставиш валізу? Я ставлю валізу перед дверима. Wohin hängt sie die Karte? Sie hängt die Karte vor die Studenten. Куди вона вішає карту? Вона вішає карту перед студентами. Wohin legt das Buch? Legt das Buch vor den Computer. Куди він кладе книгу? Він кладе книгу перед комп'ютером. Wohin setzen Sie Ihren Enkel? Ich setze meinen Enkel vor den Fernseher. Куди ви саджаєте вашого онука? Я саджаю свого онука перед телевізором. І наступні завдання знову ж таки для вас. Користуємось паузою, робимо переклад і перевіряємо. Куди ти ставиш стілець? Я ставлю стілець перед шафою. Wohin stellst du den Stuhl? Ich stelle den Stuhl vor den Schrank. Куди він кладе зошит? Він кладе зошит перед лампою. Wohin legt das Heft? Legt das Heft vor die Lampe. Куди вона вішає таблицю? Вона вішає таблицю перед учнями. Wohin hängt sie die Tabelle? Sie hängt die Tabelle vor die Schule. Куди ви саджаєте вашу онуку? Я саджаю мою онуку перед дзеркалом. Wohin setzen Sie Ihre Enkelin? Ich setze meine Enkelin vor den Spiegel. Я сподіваюся, у вас все вийшло на відмінно. Ми з вами зустрінемося в наступному уроці, розберемо ще декілька прийменників. Тому, будь ласка, не забудьте дзвіночок, нові публікації, лайки і підписка. Ну, а з вами була Лана Ді. До зустрічі!